через 2 тижні його охрестили у місцевій Свято-Софіївській церкві і нарекли Сергієм. Проте навіть очікувана дитина не змінила взаємин подружжя на краще. Останньою крапкою став вступ Марії на вищі жіночі курси. Чоловік був категорично проти. Втративши будь-яку надію на порозуміння, Марія із сином назавжди покинула чоловіка. Сергійка відвезла до Ніжина. У Ніжині майбутній генеральний конструктор жив у дідуся з бабусею 5 років. Старі москаленки були статечними людьми, обоє з давніх козацьких родів. Микола Якович, могутній статурою та добрий вдачею, вибився у купці першої гільдії, став депутатом Ніжинської міської думи. Його бакалійна торгівля «Москаленка» знаходилася на одній з центральних вулиць – Гоголівській. Справа дозволяла сім'ї безбідно жити, а 4 їхнім дітям здобути вищу освіту. Бабуся Марія Матвіївна у дівоцтві Фурса була жінкою енергійною, справжньою хазяйкою, працювала багато і плідно. Гори овочів, грибів та фруктів на їхньому подвір'ї за її рецептами перетворювались на славнозвісні соління, ніжинські огірочки і наливки. Все це власноруч вона продавала у багатьох містах Російської імперії, навіть у столиці. Потрапляли ті гастрономічні шедеври і до царського столу. Кажуть навіть, що Москаленко мав звання «Поставщик двора його імператорського величества». Сергійко був улюбленцем родини. Та хлопчик сумував, бо почувався самотнім. Його батько Павло Якович довго і вперто судився з колишньою дружиною, аби сина залишили за ним. Суд йому відмовив. Та все одно старі москаленки остерігалися, що він викраде сина. Через це ворота садиби завжди були глухо замкнуті, і хлопчик гостро відчував брак дитячої вольниці. Можливо, саме від того і зародилося у нього таке палке прагнення польоту. З нетерпінням він очікував приїзду мами із Києва. Тоді вони вдвох йшли до міста. Гуляли тими ж стежками, якими колись ходив Гоголь. Коли ніч запалювала зірки, Сергійко з мамою розглядали небо, розшукуючи знайомі сузір'я. Він все допитувався, чому на місяці темні плями? А ще любив слухати казки про летючий корабель, про коника-горбоконика. І сталася подія, яка назавжди увійшла у пам'ять маленького мрійника. Влітку 1911 року до Ніжина приїхав один з перших авіаторів Росії – одесит Сергій Уточкін. Можливо, саме цей відважний лицар неба і зародив в душі маленької людини велику мрію. Майбутній головний ракетник сидів у дідуся на плечах і бачив, як чоловік у шкіряному шоломі хвацько всівся у крісло дивної споруди. Загуркотіло, закрутилося, піднялася курява. Аероплан побіг вперед все швидше, швидше, і ось він полетів, полетів. І навколо всі раділи, і діти бігли слідом. Сергійко сподівався, що й вони з дідом полетять літаком аж до місяця. І дізнається, що то за темні плями на його поверхні, що й мама не знає. А бабця Марія після польоту Уточкіна сказала:
то поки не політаю, не помру. Її мрія, на жаль, не здійснилася. Та найчастіше Сергійко залишався наодинці з самим собою. Друзів-однолітків у нього зовсім не було. Усе товариство – дядьки, матусині брати – Василь та Юрій. Якоюсь мірою вони та ще дідусь замінили йому батька. Від них він перейняв інтерес до всього нового, зосередженість, внутрішню силу, козацький характер. Його перша домашня вчителька Лідія Грінфельд вчила Сергія математиці та російської мови. Шкіл українських тоді не було зовсім. Відзначали його прекрасну пам'ять та допитливість. Кожне нове слово намагався зрозуміти. Почалася Перша світова війна. Родина москаленків перебралася до Києва. Наступні 3 роки вони всі разом дружно, хоч і важко, прожили у квартирі на вулиці Некрасівській. Сергійко навчався у підготовчому класі гімназії. Мамі та тітці Ганні, яких разом з вищими жіночими курсами евакуювали до Саратова, він регулярно посилав поштівки, писав листи. Справжнє навчання Сергія почнеться в Берлині біля моря. Туди переїхала Марія Миколаївна із сином. Її другий чоловік, Григорій Баланін, за фахом інженер, отримав призначення до Одеси. Поселились Баланіни буквально у самого Чорного моря. Будинок на Платоновському молу стояв на межі порту. Із вікна можна було спостерігати за кораблями та за портовими кранами, які, наче здоровенні чаплі, рухали своїми дзьобами. А як же цікаво було дивитися на чайок, що ширяють над хвилями. А що, як і собі спробувати? Мати Сергія згадувала, як син попрохав у неї 2 простирадла. Хотів на них, як на крилах, стрибнути з височенної труби електростанції. Ледве вдалося відмовити. Сергій потоваришував з морем. Навчився добре плавати. З товаришами ходив у море на красуні яхті «Маяні» аж до кримських берегів. Одного разу ішли з хлопцями морем. Сергій першим помітив, що з води щось виринає. Це була морська міна. Миттєво опинився у воді між міною та яхтою, аби не допустити зіткнення. Це було його перше побачення зі смертю. Перше з тої низки, що доля готувала йому на випробування. Закінчилася громадянська війна. В Одесі запрацювали школи.